Чоловіки у камуфляжі із плакатами втретє прийшли під стіни Білого дому. У п'ятницю вранці мисливці Тернопільщини вкотре закликали депутатів облради прийти на сесію і проголосувати за угоду, відповідно до якої їхнє об'єднання могло б законно користуватись угіддями, а вони – полювати. Адже термін дії попереднього договору закінчується 22 липня. Нам не відкриває зараз полювання, не продовжує термін, збирається сесія. То є дуже великий недолік того, тому що буде сильне браконьєрство, насамперед розведеться браконьєрство, тому що буде не контрольоване нічого. Не відкриють полювання нам, то ну що залишиться? Старші підуть, по-моєму, на чарку, щоб забити час, бо молодші почнуть браконьєрничати, бо то розкриється. Навіть зараз ви самі знаєте, які закони. Контролю майже ніякого не буде. У нас документи все готові. Тільки от не підписують, може хтось лапу наложив або що. Поки представники восьмитисячної організації хвилювались, що сотня людей може втратити роботу, а мисливці – хобі, народні обранці поволі сходились у сесійну залу. Проте в кінці кінців дива не сталося. І уже в сьоме їх не назбиралося достатньо для легітимного засідання. Свою готовність працювати реєстрацією підтвердили лише 44 депутати, серед яких жодного свободівця. Проте представник від цієї політсили позицію однопартійців все ж таки висловлював. У виступах «Слуги народу» піднімали проблему мисливців. Згадували про відповідальність перед громадою, зачіпали тему складання мандатів та обмінювались взаємними звинуваченнями. Ви пробуєте всякі демократичні методи впливу на депутатів свободівців. Ви пробували прикладом? Прикладом попробуйте. Можливо, зможете вплинути. Хочу до вас достукатися, щоб ви розуміли, яка є ситуація і яка є ганьба на території Тернопільської області. І ми будемо боротися і будемо стояти до кінця. І нам не страшні нічого. І ні удари прикладами, і ні удари іншими речами. Тому що ми витримаємо. Ми знаємо, що за нами правда і за нами народ. І ми переможемо разом з цим народом. А не з тими облюдками, скажімо, які знищують Конституцію і знищують область. Вирішили депутати заслухати і пікетувальників. Представник мисливців закликав присутніх народних обранців підтримати рішення комісії з питань екології щодо продовження терміну надання в користування угідь організації до прийняття облрадою іншого рішення. Я звертаюся до вас підтвердити це своїми підписами. Своїми підписами «Слуги народу» мали підтвердити те, що рішення прийняли на користь мисливців. Поки пікетувальники збирали у залі автографи, яких мало бути аж 61, депутати ділились ідеями. Одні пропонували чекати народних обранців, яких не вистачає, і членів ТВК, щоб звести усіх зазвичай відсутніх і вирішити лише проблему мисливців. Інші висловлювали бажання владнати ситуацію загалом. Чекаємо депутатів від «Свободи», від інших фракцій, бо не всі 100% з'явилися. І чекаємо членів територіальної виборчої комісії. Я думаю, що до кінця дня ми вийдемо з політичної кризи. Заслухавши усі пропозиції, депутати зробили перерву і пішли радитись. Проте нічого з того не вийшло. Повернувшись із наради, Сергій Тарашевський повідомив. Володимир Стаюра запевнив, свободівці хоч на сесію не прийшли, але рішення комісії підтримають і поставлять під ним свої підписи. Відповідно, мисливці, скажімо, можуть користуватися до тих пір, поки не збереться сесія обласної ради і не буде зроблений новий договір. Вийшли на компроміс так званий, тобто є рішення комісії, є підписи депутатів зараз дозбируються. Але реально я хочу сказати, що я на цьому документі не можу і не маю права поставити печатки, тому що я можу закріпити документ тільки після голосування через систему ВІЧ. Тому документ якийсь є, але все-таки буде питання і з єгерями, і з тими угіддями. Всі комісії однозначно носять рекомендаційний характер, але це якраз йде юридична площина, де роз'яснюється, скажімо, по суті цього договору. Володимир Стаюра також підкреслив, що його однопартійці до роботи готові, але якщо працюватиме ТВК. А до того депутати від цієї партії не братимуть участі в сесіях. І вкотре наголосив, що «Свобода» перевиборів не боїться. Ми в будь-який момент можемо скласти мандати. Не є проблема, скажімо, в нас. Ми складемо їх в будь-який момент. Ті заклики, що свободи рука не здригнеться і вони складуть мандати, вже 7 місяців рука поки що тремтить. Коли депутати знову спробують зібратися на сесію, наразі невідомо.